Ей ти, чучело бравое, чем без толку тут торчать, ти би лучше прогуляться немного, ноги би поразмял, молчиш, ну и молчи, счастливо оставаться. Україна не Швеція, Хмельницький не Стокгольм, та й живемо не у касті. Утім, сюжет дитячого мультфільму аналогічно розіграли і в обласному центрі. В місті зник Ленін. Монумент вождю пролетаріату рік тому повалили місцеві активісти. Тоді 22-тонний латунний пам'ятник впав долу разом зі ще двома двійниками. Щоправда, не такими важкими і цінними. Дорогого Ілліча поховали як годиться на території комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба. Принаймні так запевняють правоохоронці. А там у пам'ятника виросли ноги. Громадськість одразу забила на сполох. До депутатів міської ради звернулися мешканці міста Хмельницького, це жителі мікрорайону Лезневе, з заявою про те, що пам'ятник Леніну, який у нас стояв в парку відпочинку, був знесений. Відповідно, його привезли на комунальне господарство Хмельницької міської ради, де на даний час його немає. Немає і ніколи не було, переконує очільниця комунального підприємства Зоя Івко. Мовляв, Ілліча і знати не знала, і бачити не бачила. Ніхто офіційно Леніна не на баланс, ні по накладні, ні по акту Леніна не передавав. Я його не бачила, в очі не підходила до нього. На відміну від пані Євко, громадські активісти Ілліча пам'ятають і бачили, ба більше запевняють, що знають, куди він зник. Пам'ятник, який є на балансі міста, та комунальної власності міста, коли передавали в ритуальну службу, відповідно передали без документів супроводу. І без документів супроводу якимось чином пані Зоя Віталівна передала на приватну фірму «Втормет». Питання, хто є власником «Втормет»? За інформацією офіційного сайту Хмельницької міськради, генеральним директором підприємства є депутат Сергій Болотніков. Аби переконатися, чи є Ілліч, ми вирушили до нього на підприємство. І хоча шестиметровий монумент не голка в сіні, на території побачити його нам так і не вдалося. Незважаючи на це, пан Болотніков переконує, в Ілліча ноги не виросли. Він і досі стоїть на місці. Щоправда, на якому саме, не уточнює. Все є, не хвилюйтесь, все є. Пам'ятник є, все нормально, не хвилюйтесь. Пам'ятник на місці є, Леня. Звісно. Активісти підприємцю не вірять. Кажуть, якщо Ілліч і є в наявності, то він геть інший. І не з латуні, і не такий важкий. Чи так це, наразі з'ясовують правоохоронці. Слідство у кримінальному провадженні триває. Відповідно до статті, яку інкримінують міліціянти, а це крадіжка, за Леніна може світити до 5 років або обмеження чи позбавлення волі. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.